опускаем второй контрольный лист в камеру, списки, все далі. Три члени комісії, поліцейська та наша знімальна група. Їдемо до людей, які не можуть голосувати на виборчій дільниці. У пані Надії хворі ноги. Жінка 10 років ходить з палицею, але вважає, зробити вибір потрібно обов'язково. Треба збирати якесь правительство хороше, яке б заботилося о людях, щоб не було таких страшних платежів у нас за комунальні услуги, щоб ціни були нормальні. Єлизаветі Іванівні майже 98 років. Вона ледве пересувається та майже не бачить. Знайти потрібного кандидата у списку жінці допомагає син. Пані Єлизавета сподівається, переможе гідний. Надежду большую возлагаю на нього. Думаю, що новий президент прекратить війну. І будемо жити спокійно і добре. Усього в списку 14 виборців, які написали заяви до виборчої дільниці. Проголосовала, к сожалению, всего лишь половина, 7 человек. А 7 человек, кого-то не оказалось дома, кто-то просто отказался, не захотел. Нарушений у нас не было. Все делали то, что положено законом Украины о выборах президента. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».